Тихо, тихо. Я мітку на фіртку поставив, придурок. Та що вже балакати, веди здавай. Ти тільки сяти. Оглядайся і під ноги дивись, тебе все одно знайдуть. Ага. Скільки таких дурних, як ти? А ти не хвилюйся, на твій вік хвата. Погано, що дурних багато. Добре, вставай. Йдемо в хату поговоримо. Що дивишся? Йдемо, я тобі чаю з ромашки зроблю, заспокоюся. Народний месник. Тепер спокійно все розкажи. Забрали. Ну, хлопця того, що до тебе приходив. Рому? Хто забрав? Куди? Кацапський кондир. І саме бачимо. Так, бігом. Біжи до мене додому. Ага. Все Клаві моє розкажи. Ага. Ну, я щось придумаю. Побігай. Вип'ємо. В одне рило набридло. Не буду я пити. Гидуєш із російським офіцером. Спортивний режим. Спортсмен я. Правильно. Тема. Твій друг Паша. Дільничний. Він мені не друг. А ти подружися з ним. Видам тобі таку ж перепустку, як у нього. Будеш кругом ходити спокійно. Завдання. Стежити за ним. Щось перестав я йому довіряти. Це ж наче ваш агент при ньому? Та як хочеш, так себе і називай. Тільки якщо ти проти, подумай про тестя, майбутнього, доньку його, пацана. Мовчання – знак згоди. Ну що, дійшло вже, що я свій? Помилились трохи. З ким не буває? Буває. Гранату де взяв? На базі. Там цілий арсенал, ми притягли. Хто ми? І скільки вас? Шестер. Дідрибалка за головного. Ми домовились ловити зрадників і гасити їх. Русня вас на раз-два вичислить. Ми шифруємося? А вони вас розшифрують, посадять на підвал і почнуть стріляти в кожного десятого, поки хтось не заговорить.
про це в мене подумали. А думати треба завжди, Віть. Для того мене тут і лишили. Лишили, кажеш? Хто? Як каже наш дід рибалка, будеш багато знати, скоро постарієш. Пий чайок. Це що вони його, Василівна? Так вони ж не розказували, а я не розпрошу. Вони можуть мене забрати, як любопитну таку. Ох, дівчата, у вас тут на куті не чутно, а я знаю. У понеділок Гришку Тарасюка забрали, як вони кажуть, на подва. Чекайте, Гришку? Угу. Так я ж його знаю. Він же на 2 класи старше. Так він на антимайдан тушонку возив. Його за що? Правильно, Юля. Тарасюки, вони ж м'ясом торгують. І хтось там сказав про це оцим руським паразитам. Його забрав. А Тарасючка понесла туди долари, кільця, брошки свої. Ой, так що ж вони викуп хочуть? Того, хто сидить тихенько, русські не трогають. Шо? Ти що це таке кажеш, сусідка? Те саме. Русські просто так нікого не забирають. Вони дружить хочуть. Ой. Так, мам. Нам тут жити ще Бог знає скільки. Давайте не будемо сваритися. У нас тут діти. Їм страшно. Сказали, забрали тебе? Не забрали, а запросили на розмову. Поговорили? Хай твій зятьок додому чухає. Роман. Що він те хотів? Мені тепер ще більше до Павла треба. Який Павло? Ти сам щойно ледве від смерті спасся. Маю до нього доручну від Горлова. І перепустку. За що ж це така честь? Така різниця. Нам всім такий розклад зараз вигідний. Так де Павлова хата? Розказувати довго, шукати ще довше. Де дід рибалка живе, знаєш? Знаю. Ну, от іди до нього. Він все краще розкаже. Вирішуй свої питання з участковим і шуруй додому. Добре. Василівна, тобі краще в нас ночувати. Зараз таке робиться, краще самі не ходити. Так у вас тут наче у рукавичці. Ну, оставайся. А де мені лягати? Нічого. Зараз переставимо банки з підлоги, де стояли. І буде місце. Олешко, чого лежиш? Давай, допомагай. Так банки ж можуть розбитися, за тажеркою бабуся казала. Казала. То перестраховувалась. Знаєш, якщо людині треба звільнити місце, то ставте назад. Дід Микола цю тажеркою ловко закріпив. Доню, а можна тобі на 2 слова? Допоможеш мені. Так, може, я вам допоможу? Василівна, сидіть. Ми самі. Ага, спасибі. Ой! Ох, язик у тебе дурний. На що завела? Тепер вони про нас нічого не говоритимуть. Нафіга тобі, щоб вони при нас балакали? У них своє, в нас своє. Банки розставляй.
Юля, нам краще при свідки балакати обережно. Чому? Бо мій язик дурний. Ти ж чула, що вона каже? Руські просто так нікого не забирають. Руські дружить хочуть. Особливо про Романа твого. Василівна права. Заручника. Викуп захочуть. Мамо, треба щось робити. Кудись іти, бігти? Я собі так думаю, що батько домовиться. Він москалів лікує, з ним мають рахуватися. Все буде добре. Він там, він вже все знає. Витягни хлопця. От побачиш. Тихо. А я тебе знаю. Ти у Кульшина живеш. Ну, а я бачу, дідова не тільки рибалка, ще й мисливець. Ти мені зуби не заговори. Комендантська година. Ти не боїшся отак ходити? Маю перепустку. Від коменданта. І мені фест, як треба, до дільничого. Тебе комендант прислав? Москалі самі приходять, як треба. До Павла справу маю. А хто тобі сказав, що він тут? Пан Микола. Сказав, що ви знаєте, де його знайти. Паша, от... Тихо, ти... діду. Здорово, Ромко. Ну, в тебе 30 секунд, а то люди нервуються. Просили нагадати, квітнуть мальви. На маминому ганку. Старий хлібзавод знаходиться ось тут. Це я для нашого гостя пояснюю. Його збудували ще при Союзі. Тут є стара дорога. Новий хлібзавод ось тут. Розбомблений. Угу. Його збудували разом з новою розв'язкою. Тому старий хлібзавод знаходиться в глухому куті. Русні тут тусуватися логістично невигідно. А нам для бази саме воно. Василю, я тобі ковдру принесла. Мені Федорович по секрету сказав, що Хомич його чуть не порізав, бо, каже, предатель. Це, звісно, страшно, але Хомича зрозуміти можна. Тю на тебе! Батька рідного чуть не прирізали, а вона розуміє? Це ви не розумієте. Хомич готовий чинити опір і окупантам, і зрадникам. І я думаю, таких багато. І це добре. Сірка задовбала зі своїми перекурами. Лягай вже спати. Нерви в мене. Нерви в неї. Спи, давай. Так і ви лягайте. Тоже. Посунься. Давай, лягай туди. Слухай, хотів спитати, а що за пароль такий про мальви? Ну, це вірш Сергія Ждана, який став піснею. Вже рік як популярна. А я не чув. Ну, це ж не значить, що вона не існує. А взагалі-то дивно виходить. Нас звів український командир, якого ти не знаєш. А тебе поставив слідкувати за мною руснявий командир. Подвійна вигода. Повоюємо, пане поет. Повоюємо. Все.
бачу, в нас тут справжня рукавичка. Піду нагору. Я з тобою. Тебе відпустили? Ти цілий? Що вони від тебе хотіли? Юлі, не переживай. Зі мною все добре. Я тут, я поряд. Це все закінчиться. Ну, для нас чи для всіх? Хіба є різниця? Скоро москалів звідси виб'ють. Але після того все це триватиме довго або дуже довго. А ти вмієш заспокоїти? Я інструктор з виживання. Я ніколи нікому не кажу, що буде легко. Інша річ, турист завжди може відмовитися від ризиків і труднощів і залишити групу. Це у мирний час. Зараз це неможливо. Ви ж страхуєте нас, так, пане інструктор? Все ти у мене розумієш. Я у тебе? Це щось нове? Ні. На жаль, це давно забуте старе. Там бахнуло, тут впало. Добре, що нікого не прибило. Всі цілі? Так. Олеш. Нормально. Марта злякалася, я її закричав. Олешко мене собою накрив. Молодець, так і треба. Ну що, могло бути гірше? Юль, тут Клав, ведіть дітей на кухню, вкладайтесь там на підлогу, там є місце між двох стінами. А ми з Антоном тут поки все приберемо. Прямо зараз? Ну а коли? Давай. І вірю я, що прийде час, коли прокинеться країна. І скажуть люди ще про нас, що ми герої України. Дякую! Доброго дня. Ой. Добрий день. Юро! Я не чую, та хоч бачу тебе. А я ніби в учительській. Фізики і лірики. Юрочко, а хочеш смажених карасів? Трудовик либонь ловив. А звідки ж я знаю, хто це наробив? Ну, а хто ж у нас перший рибалка на всій окрузі, а? Звичайно, рибалко Іван Данилович. Ой, ти диви, партизан. Де партизан? Так то ж півник мій. От та клята русня вже котрий день по дворах лове півніви курей, а мій заховався. Звично партизан, ой. Взагалі-то партизани не ховаються, вони опір чинять. Ти глянь, уже й малий про опір. Це тобі не ігрушка, і петушок врагов не заклює. Взагалі-то він правильно говорить. І здаватися не збирається. Так, повчилася по нього. Люденьки, побігла я різати свого півника. Жалько, звісно. Але якщо вони жируть, буде жарче. Точно. Пішла. Бувайте, Василь. Бувай, бувай. Тепер нам доведеться економити. Людей багато, їжі мало лишилося. Я що-то придумаю. Я придумаю. В смислі, ми з Антоном.
У мене на счет покушать є ідея. Ну що, пане фізику, можна нашаманити мобільний зв'язок? Можна спробувати, але місце потрібно. Ага. Ну, місце є. Що ще треба? Кнопочні телефони старі. Паяльник, каніфоль, дроти. Ясно. Ну, так. Ну, паяльник є в діда рибалки, але він електричний. У мене генератор на твердому паливі. Угу. Є куди ткнути. Ясно. Ну що, ну, бойове завдання ви вже маєте. Бо без зв'язку і мережі партизанити складно. Ви тільки обережно будьте, добре? Добре. Горить, давай. Ага. Ну що, всі в зборі? Здорово. Вже як є, хто прийшов, всі наші. Що, показує ваш арсенал? Погнали? Давай. Давай. Ух ти! Де на рибалку? Тут. Бій недалеко був. Біля дороги. Ну, яка за посадку? Наші відступили, а русня вийшла піти. Треба почистити і будемо працювати. Перше бойове завдання, давай. Прийнято! Так, а Зозуля що тут робить? А що таке? Ти ж сам знаєш, у нього багатодітна родина, він найстарший. Не дай Бог, попадеться чи загине, менші матимуть проблеми. Тут всі ризикують. Це занадто. Сашко, іди додому. Не стартуй. Я тут командир. А я згоден з Романом. Зозуля може бути проблемним. В школі з ним мучились. Твій попередник участковий без толку валандався, та й ти теж. Для інших справ, може, і згодився б. А тут можуть бути проблеми. Ви отак, значить? Ну нічого. Я вам докажу. Я вам усім докажу. Різко ви з ним. Дали б шанс пацану. Урожай собирають. План у них Петрович. Який план, не мили дурного? Та їм кожного дня треба когось забрати. Скажи спасибо, що вона з тобою. Я вже всю. Давай то, щоб бігом отсюди. То ще правда тебе загребуть. Хтось в селі стукає коменданту горло. Стоп, звідки інфа? Здогад. Я підготував горлову списки ненадійних, але вже після того, як вони виїхали, ну, щоб втертись до віру і інших не підставити. Але хтось написав горлову інший список. Це правда. На підвал повели кількох із тих, хто збирався бути з нами. Не подобається мені це. Ескулапа нема. Чекай. Ескулап – це лікар. Микола, що я не з нами? Та ні, я про Хомича, він теж лікар. Ескулапа загребли. Сам бачив. Що таке? Ну, мені ще колись Любка з магазину казала, що росіяни пайки населенню дають. Ну, нам же тепер надо.
Я краще лушпаків від сирої картоплі гризти буду. А цього навіть не понюхаю. Дітей теж лушпайками годувати? Світ, мама права. Щоб знову не сваритися, краще викинь. Ну, правда, зараз з харчами не все так трагічно. Я ж казав, що таке буде. Покидай. Ти глянь, ще я і винувата? Сам мені сказав оце взяти. Сам же придумав. Та мені все одно, чи я ідея. Викидайте, кажу. Ескулап знає про всіх. Він знає всі наші плани. А я знаю Хомича. Він не здасть. Може, його загребли для того, аби ганяти на роботах. Треба нам щось робити, народ. Дивитись на все це немає сил. Коротше так. Береш фізика, йдете, шукаєте точку. Без зв'язку ми тільки тут балакати можемо. Плюс. Працюйте. Задача така. Це вже модем. Так. Має бути робочий. Щоб правильно зробити, треба антенну. Плюс з цього боку нема дерев, які б сигнал поглинали. Мінус – сигнал можуть перехопити росіяни і вирахувати точку. Як вирішуємо? Антенну ставимо і знімаємо всякий раз. Сеанси максимально короткі. Ну, а далі війна план покаже. Дідько, це ж десь біля нас. Мінометом і криють. Це мій тато. А що, твій тато? Якщо стріляють наші, це мій тато. Він скоро всіх нас звільнить. А твій тато десь служить недалеко? Мам до нього поїхала. І дитинка в животику. А де служить твій тато? Десь поруч стоїть його частина? Не чіпляйся до дитини. Ну, хоче вона, щоб тато був десь поруч, хай каже. Тетюль, а де моя мама? Ви обіцяли. Ви всі обіцяли. Твоя мама? З твоїм татом? Ти ж сама сказала. Є мережа, отак тримай. Алло, Дімон. Дімон. Ромич, слухай уважно. У вашому селищі живе такий Лисюк. Поет знає 100%. Його треба терміново. Тихо переправити сюди. В двох словах, що за пожар? У нього телефон Мартиної мами. Скіф вирахував. Плюс. Ей, дядя, ти що тут забув? Ти що тут забув? А ви ж мене не бачите? Рибку збираю. Ну, не пропадать же добру, все одно поспливала. А так хоч їжа якась буде. Ми цей улов у тебе експропріюємо. А тебе, якщо ще раз тут побачимо, то будеш як оця риба, зрозумів? Поняв.
Ось тут біля річки точні координати російських мінометників. Хороший вилов. Трудовика. Зловимо мережу, скинемо Скіфу локацію. А що з Лисюком? Це ж той дурник, який з тачкою бігав. Дочекався жду. Чує моє серце ваше, що ті списки для Горбова склав Лисюк. І Хомича він здав без варіантів. Ну, вже не здасть. Любимый, не сачковать, бо труд сделал из обезьяны человека. Тоді тобі, Колю, треба було хоч трошки за життя попрацювати. Що ти зараз казав? Це ще й глухий? Вот так, щоб всім ребятам, всім тролялятам було веселей. Так, а де тачка? Тачка! А чого так повільно? Давай швидше. Давай, давай, давай. Що, Лисюк, ці з автоматами твої власні охоронці? Заслужив. Не провокуй, бо вони стріляють, не попереджаючи. Та це вже я зрозумів. Слухай, у мене до тебе діло є. Кажи, що за діло? Є люди. Їм треба телефони беушні. Платять по $100 за один. На тому березі. На тому березі? Ні, стоп, стоп, стоп. Та там же ці, ну, якби наші. Наші, ваші, тобі яке діло? Підсікай, поки клює. Тільки так. З кожної сотні доларів двадцятка моя. Не жирно. Тоді продавай сам. Стій. А звідки ти знаєш, що в мене є? Вивушні телефони. Я все знаю. А якщо я скажу, що ти в контакті з ВСУшниками? Кажи. Тобі за інформацію видадуть 6 кислої капусти у банці. Ладно, кажи, куди і коли приходити? А чого кота за хвіст тягнути? Ночі приходь. Прямо сьогодні. До річки. Десь тут прилітало. Не прям тут, але поруч. Як діти? Вже менше бояться. Марта взагалі на диво спокійна. Все про тата згадує. А ти як? Скільки там? 10. Всього 10? А я придумав. Я так налякаю тих, хто ще не здав мобільники. Я ще на кліту. Годиться. Попливе. Часу нема. Бачу, не смикайся, бо перекинулись.
Ярослав Лисюк. Виходь! Давай. Ні, це ж моє. Твоє, це ж моє. Твоє. Давай. Приплив, Лисюк. Кінцева. Який командир? Значить так, мародерська твоя морда. Зараз ти на камеру розкажеш все, як було. Як москалі знищили колону мирних мешканців. Дим, неси камеру, бачиш, товариш хоче нам щось розказати. Що таке? Наказ товариша коменданта. Усіх, хто захворів на підвалі, відправляти сюди. Це по-вашому хворий? Заболів? Захворів? Ти ж тут доктор. Ти ж тут лікар. Скажеш, що він здоровий. Скажеш, що він здоровий, відведемо назад. Став діагноз. Федорович. И служи. Є. Є контакт. Швидко скидай нашим координати мінометників. Насипайте, пацани. Тижні тому зник місцевий мешканець. Прізвище Лисюк. Ти мені сказав, що він злиняв на той бік. А вчора? По ваших новинах і по інтернету пішло гуляти його зізнання.
Нібито російська армія розстріляла мирних мешканців. Як це розуміти? То через те і втік? Все ясно. Віддано служив, уміло шифрувався. У тебе під носом. Я тебе поставив стежити за порядком. За всім не встежу, а доведеться. Або я на нуль помножу. Мінометний розрахунок укропи грохнули. Звідки координати знали? Коригувальники десь тут. Розберемося. Розберися. Ще один такий заліт і на підвал. А не потягнеш краще сам, застрелься. Я працюю з інформацією. Дозвольте йти? Іди. Зазуля номер. Тепер в селі облава і шукають партизанів. Значить так. Зараз пауза. Залягаємо на дно і чекаємо команди. Ти ми ж тільки почали. Рома зараз дрон принесе. Русня взагалі буде як на долоні. Краще тільки встигай не сипати. Я вас сюди не для наради покликав. Це наказ. А на війні накази не обговорюються, ясно? Хлопці, нехай комендант перебіжиться. Сірий. Зброя ж тут. Бо вона тут добре захована. То може вже досить ховати зброю. Автомати чищені, набої в нас є. Краще гранати, Вітьок. Кацапський транспорт рухається щоночі однією дорогою. Навіть час просмілися однакові. Я тебе почув. Він зараз кров'ю стече. Думати треба було. Ви поки вчите, він помирає. Я тут довік на пенсійний лікар. Рому треба. Федоровича. Без варіантів. Комендантська година. То що я ні, треба йти через усе село. Рватись на патруль. Я думаю так, що патрулю є чим займатися. Ну. А я кабанчиком. А? Ну давай. І поету скажу. Тихо. Спокійно, спокійно.
Все буде так. Оточити село по периметру. Обшукати кожну хату. Дільничного сюди. І щоб муха не пролетіла. Єсть.